Сезон у прем'єр-лізі України добіг до свого завершення, а на Львівщині футбольні баталії тільки у розпалі. Вітаю в ефірі ТРК Львів, ви дивитесь футбольний огляд ПАС. Огляд найцікавіших футбольних подій Львівщини. І сьогодні у випуску ви побачите. Ліга Європи у фіналі україно-іспанське протистояння Дніпра і Севільї. Друга ліга України «Скала» б'є на виїзді «Кремінь». У 19 насичений тиждень для стрийських юніорів. Чемпіонат аматорів у львівському дербі сильніший опір. Прем'єр-ліга Львівщини «Острів» продовжує перемагати. Перша ліга у Золочеві – подвійне свято. Меморіал Романа Хижака відбувся у Судовій Вишні. Поразка, за яку не соромно. Минулої середи вся Україна жила футболом і вболівала за Дніпропетровський Дніпро. У фіналі Ліги Європи підопічні Мирона Маркевича зійшлись у двобої проти чинних чемпіонів Кубка іспанської Севільї. І хоч здобути бажаний трофей нашій команді не вдалося, українські футболісти подарували вболівальникам багато приємних емоцій і дозволили пишатись своєю грою та проявленим характером. Цій команді ніхто не пророкував фінал Ліги Європи. Більше того, вихід з групи після невдалого першого кола теж здавався примарним. Але Дніпро довів, що може дивувати. І дивувати у хорошому сенсі. На 7-й хвилині варшавського матчу після 5 нервових хвилин у захисті дніпропетровці здивували суперника, забивши несподіваний гол. Матео знайшов верховою подачею Калініча, і той точно пробив головою. 1-0. Клас Севільї дався в знаки трохи пізніше, коли Крихов'як знайшов шпарину в захисті. Дніпрян, а Бакка вийшов віч-навіч із Бойко. 1-2. Підопічні Маркевича не здались і примусили себе поважати ще у першому таймі, коли зрівняли рахунок. Зі штрафного відзначився капітан українців Ротань. І все ж над помилками треба працювати, нагадали чинні чемпіони Ліги Європи, коли після перерви Бакка забив другий м'яч. Маркевич кинув у бій своїх джокерів Селезньова і Шахова, але зустріч врятувати не вдалось. 2-3. Севілья – володар Кубка Ліги Європи. Дніпро змушений вдовольнитись срібними нагородами. Завершився сезон у прем'єр-лізі України. У заключному матчі чемпіонату львівські «Карпати» гостювали у донецького «Шахтаря» у Києві. Гірники бажали втримати друге місце карпатівцям, які в будь-якому разі посідали передостанню сходинку, не було потрібно нічого. Ще у першому таймі донечани забили двічі – голи на рахунку Кривцова і Тейшейри, але перемогти не змогли. Зеленобілі відповіли м'ячами Карнози і Худоб'яка. Підходить до завершення сезон у другій лізі. Єдиний представник Львівщини, стрийська «Скала», у суботу в межах 26-го туру провела виїзний поєдинок проти третьої команди чемпіонату кременчуцького «Кременя». Завдяки єдиному переможному голу Василя Цюцюри підопічні Василя Малика здобули важливу перемогу і повернули собі п'ятий рядок в турнірній таблиці. До звітного поєдинку «Скала» ще жодного разу не перемагала команду з Полтавщини. «Кремінь» заздалегідь гарантував собі третє місце у другій лізі, відповідно участь у матчах плей-офф з 14-ю командою першої ліги за право грати в наступному сезоні в першому дивізіоні нашого футболу. Тому звітний поєдинок з турнірної точки зору не мав для них жодного значення, як і зрештою для стриян, які за будь-яких розкладів не опустяться нижче 6-го місця. Тому цей матч був швидше за честь і престиж клубу. У підсумку вийшло цікаве і бойове протистояння, яке не могло не сподобатись уболівальникам. Долі цієї зустрічі вирішив єдиний гол, який провів наприкінці матчу Василь Цюцюра. На 84-й хвилині нападник «Скали», який, до речі, вивів команду з капітанською пов'язкою, скориставшись довгою передачею, виграв забіг у захисника господарів і влучно поцілив з лівої ноги у дальній кут. Вже у доданий час стрияни могли і подвоїти рахунок, коли на побачення з воротарем господарем Віталієм Онопком ледь не вискочив Віталій Лазаренко. Перемігши «Кремінь», стрийська команда зробила чудовий подарунок директору клубу Олександрі Кравчук, яка цього дня святкувала свій день народження. До того ж, «Скала» повернула собі п'ятий рядок у турнірній таблиці. Наступний заключний матч у межах національної першості стрияни проведуть вдома 3 червня проти «Реал Фарми» з Овідіополя. За тиждень дві важкі битви. Юніори стрийської «Скали» спочатку розписали мирову у виїзному матчі з «Чорноморцем», а пізніше поступились донецькому «Шахтарю» у перенесеному матчі 6-го туру серед команд прем'єр-ліги. У 12-му турі фінального етапу першості країни серед юніорських команд клубів прем'єр-ліги стрийська «Скала» гостювала в «Чорноморця». Вже на 16-й хвилині гості зі Західної України відкрили рахунок у грі. Євген Заїченко наважився на дальній постріл і влучив у праву дев'ятку господарів.
Відігрались гравці «Чорноморця» на 34-й хвилині. До фінального свистка рахунок не змінився. Бойова нічия – 1-1. А в неділю 31 травня «Стрияни» провели пропущений матч 6-го туру з донецьким «Шахтарем». До 43-ї хвилини підопічні Павла Кікотя зберігали рівновагу у грі та результаті. За 2 хвилини до свистка на перерву «Стрияни» пропустили гол з пенальті. А в другому таймі гірники відзначились ще тричі. Наступну гру юніори «Стрийської скали» проведуть у середу 3 червня з тим же «Шахтарем». У груповому турнірі аматорського чемпіонату України відбулись матчі 5-го туру. У Винниках зіграли між собою представники нашої області. Діючий чемпіон, місцевий рух приймав дебютанта турніру «Львівський опір». За грою стежив Василь Тріска. Мабуть, жоден із вболівальників на стадіоні імені Богдана Маркевича не зумів би передбачити, що цей лелека, який зробив кілька кіл над футбольним полем, принесе повну торбу голів у ворота їхньої улюбленої команди. Трохи перед історією. Перед звітним матчем рух достроково забронював собі вихід до наступного кола змагань. А для опору, аби зберегти шанси туди потрапити, конче потрібна була лише перемога. Наставник Винник Роман Гаданський випустив напіврезервний склад на чолі з Олександром Алієвим, який і створював найбільші небезпечні моменти львівському вратарю після своїх дальніх потужних ударів. Кіпер опору старався на славу, відбиваючи надскладні удари зірки українського футболу. Така впевненість Савіча передала з його партнерам по команді. Справжній кураж у цей день спіймав форвард львівської команди Олег Калуцький. У середині першого тайму підопічний Сергія Вацяка без шансів для голкіпера відкрив рахунок прицільним ударом головою після подачі з кутового. Буквально за 2 хвилини опір ледь не подвоює свою перевагу. Воротар з труднощами перевів м'яч на кутовий. Однак у наступному епізоді він не зміг допомогти своїй команді. Захисник руху порушив правила у штрафному майданчику і футбольний вирок арбітра пішов виконувати автор першого гола Олег Калуцький. Чіткий удар, гол у роздягальню і 0-2 на перерву для руху. Миттєво на цю ситуацію відреагував Роман Гданський. На старті другого тайму на заміну чемпіона вийшли його лідери Олег Шептицький, Віталій Романюк та Макар. Після такої рокіровки моментів у руху побільшало, а опір на куражі забив третє. Джокери львів'ян, досвідчений ветеран Юрій Кудінов, на класі переграв захисника і воротаря Винник. 0-3 і у наставника руху просто немає слів. Те, що створювали господарі, безперешкодно ліквідовував воротар опору. Наприкінці гри у рамку Винник летів і четвертий м'яч. Його автор все той же Олег Калуцький. Хетрик форварда опору і Олег на радощах йде з поля, давши можливість пограти своєму партнеру. Хотілося забити, але не думав, що 3, але дуже задоволений тим, що забив 3 гола. І наша команда сьогодні просто дуже здорово виглядала, гарно оборонялась, гарно переходила в атаки, в нас все вийшло, забили десь перший, другий, десь на куражі пішли і отак не сталося. У завершальні хвилини Винники ледь не пропустили вп'яте. Словом, не їхній був день. З того ніхто трагедії ніякої не робить, тому що на все нормально, тут не було нічого страшного. Ну, вийшло так, що ми спочатку не забили, десь були пів моменти, треба було їх забивати. Пізніше, коли вже додали швидкості, моменти створювали, забити не змогли. Ну так воно є в футболі, не забуваєш ти, заб'ють тобі. Ну і опір сьогодні добре настроївся. І всі моменти, які вони мали, в них все залітало в створ воріт. В нас в кінці другому таймі особливо стільки моментів було, куди хочеш, попадали ті м'ячі, тільки не в ворота. Ну так воно вийшло. Ну, нічого, будуть зліші після цього, що нічого страшного в тому немає. А опір торжествує. Для його наставника Сергія Вацяка ця перемога вже історія. З рухом ми вже награлися того сезону стільки, що вже теж вивчили його всі, перш за все, сильні сторони, тому що слабих сторін в команди руху досить мало. Вивчили сильні, постарались їх сьогодні перекрити. Ну, чесно вам скажу, сьогодні хлопці зробили все, що дійсно могли, що просилось від них. У нас сьогодні на поле проти Винник вийшло 9 чоловік в основному складі 96-7 року народження. Тобто людям нема ще по 20 років, 17-18 років. Тому дуже важко їм десь психологічно. Але ми помаленьку йдемо до своєї мети, в нас є повноцінний тренувальний процес, хлопці працюють. І, ну, я все вірив в них і хотів, щоб вони повірили в себе, тому що робота, яку ми виконуємо, вона не може просто так даремно проходити. Задоволене і результатами грою команди керівництво львівського опору. Хлопці зробили якісь висновки, побачили, що я перестав відвідувати матчі, може зробили якісь висновки з того, бо кажуть, що настільки вже ті програші надоїли, що вже перестав на ігри ходити навіть. І хлопцям нічого не говорив, не мав ще з ними розмови, але
кажу, зі всієї команди до мене тільки один подзвонив і запитався, чому мене не було на ігрі, бо то було дивно, що я не приїхав на ігру. Звичайно, на всіх іграх приїжджаю, дивлюся, оболіваю, але сьогодні теж запізнився, не вийшло спочатку, тому перший гол не побачив. А так радий, що прорвало, що виграли. Цікава гра була. Після цієї перемоги в Опора з'явився реальний шанс зачепитися за третє місце, що дає можливість вийти до наступного етапу. Для цього потрібно немало-небагато. У середу на стадіоні СКА обіграти Вінницю. Новий крок до успіху для того, щоб виходити з групи. Тренер нам сказав максимум вижити з цієї гри, і ми зробили все для того, щоб заробити три очка. І є в нас тепер хороші шанси виходити з групи. Маємо виходити. Якщо з групи вийдемо, то буде хорошим результатом. Я думаю, що може десь якийсь переломний момент, де команда перемогла в Винниках 4-0. Але згадайте моє перше інтерв'ю, коли я давав цього року, і я говорив, що ми обіграємо Винники. Острів тримає рівень. Футбольний клуб з Чорного острова у цьогорічному розіграші обласної прем'єр-ліги стартував досить впевнено. Команда у 6 матчах здобула 3 перемоги і один матч звела в нічию. У 6-му турі підопічні Руслана Мостового приймали Львівський Опір. До острова Опір приїхав у гарному настрої. Напередодні підопічні Сергія Вацяка у чемпіонаті України серед аматорських колективів обіграли Винниківський Рух. Острів до матчу готувався відповідально. Команда у цьому сезоні оновилась і виступає з великими завданнями. У нас установка на кожну гру є однакова, то максимум, тобто перемога. Та амбіції у нас призові місця, скажімо так. Там вже будемо бачити, боротися. Як буде щастити, як буде складатися ігри подальші. Але взагалі, так як на кожну гру максимум, так і на чемпіонат також максимум. Але треба зрозуміти, що якщо не хотіти бути першим, то будеш останнім. Зі стартовим свистком гру під свій контроль взяли господарі поля, але до ударів справа не доходила. Опір вирівняв гру і розпочав пристрілку. З дальньої дистанції пробивали спочатку Артур Речкін, а за кілька хвилин на удар наважився Степан Химович. У наступній атаці гостей той же Артур Речкін, невдало зігравши на добиванні, втратив відмінну нагоду, аби відкрити рахунок у грі. Ініціатива поступово переходила до гостей. Вони й надалі обстрілювали ворота острова за меж штрафного майданчика. Тим же відповідали гравці острова. Зіновій Яворський потужно пробив ледь не з центра поля. З нулями на табло команди пішли відпочивати. Другий тайм вже більш активно провели господарі. На полі точилась рівна боротьба. Жодна з команд не хотіла поступатись і зіткнень не бракувало. Хорошу нагоду вивести свою команду вперед втратив гравець Опора Олег Бабій. Кінцівка матчу прийшла за переваги господарів. Забити могли Зіновій Яворський та активний Віктор Павлюк. Однак без забитого голу команди з поля таки не пішли. У доданий арбітром час 77-й номер острова лівий захисник Остап Сас потужно замкнув прострільну передачу. 1-0. Так розвивалась правого флангу. Йшла подача, хороша подача. Я думаю, якщо я замкну дальню штангу, то можливо щось вийде. М'яч прилетів до мене і з першого дотику я з лівої ноги відправив м'яч в дев'ятку. Ну, повезло, але все-таки приємно. Часу, аби відігратися, у гостей зі Львова вже не було. 1-0 – мінімальна перемога Чорного острова. У мене немає до хлопців сьогодні ніяких претензій. Вони відпрацювали на дуже важкому полі. 90 хвилин в хорошому темпі, в хорошому русі, з хорошою грою. І, ну, не хочу обідати команду суперника, але ми сьогодні на поразку не заслуговували. На нічию, на перемогу, так, але не на поразку. Чорний острів набирає чергові свої 3 очки і закріплюється на 4-му місці у турнірній таблиці. Напевно, що нам пощастило, але, як кажуть, щастить сильнішим. То ми також нелегкий шлях проробили зимою на зборах. Ну, так, як є, бачите, що... Виручив, тим більше. У Остапа було день народження недавно. Поздоровив себе і цілу команду. У першій лізі обласного чемпіонату лідер групи А «Золочівський Сокіл» приймав футбольний клуб «Змурованого». Господарі виходили на гру з подвійною мотивацією та відповідальністю. Адже саме у цей день золочів'яни святкували День міста.
Святкова атмосфера на Золочівському стадіоні панувала до, під час та після матчу. Напередодні гри голова Федерації футболу Львівщини Ярослав Грицьо відзначив тих, хто найбільше спричинився до відродження та успішного функціонування ФК «Сокіл». Мені приємно, що є такі люди, які переживають за золочівський футбол. Це і президент клубу Йосип Барабаш, і його віце-президент Михайло Костик, і бізнесмен, підтримуючий Андрій Починок, і їхня команда, тому що без їхньої допомоги це і, наскільки мені відомо, і депутати районної ради, які чим можуть допомагати. Ми бачимо сьогодні йде реконструкція і адмінкорпуса. Цьогорічну команду «Сокіл» керівництво клубу побудувало виключно на футболістах зі Золочівщини, поставивши при цьому високі завдання. Футбол в Золочеві дійсно на 2 роки був припинив свою діяльність, але в країні зараз така ситуація, що практично не до футболу, але в Велику Вітчизняну війну люди грали в футбол і співали пісні. І зараз ми мусимо теж відроджувати футбол, співати пісні, звичайно, допомагати армії, що ми і робимо. Ми збираємо і кошти, і допомагаємо матеріально, і морально. Чи можемо, ми всім допомагаємо. І армії, і футболістам, і всім, кому можемо. Святковий настрій вболівальників вихованців Віталія Маєвича ще більше підняли у середині першого тайму. На 27-й хвилині рахунок відкрив Денис Фанчук. Проходить ще небагато часу, і все той же Фанчук виводить віч-навіч з голкіпером мурованого досвідченого Григорія Фомулюка. Однак останній не зумів зміцнити перевагу своєї команди. У відповідь господарі пропустили. На 35-й хвилині найшвидшим на добиванні виявився Ігор Поліцький. З рахунком 1-1 команду пішли на перерву. У цей час на полі їхнє місце зайняли юні футболісти та оболівальники, що взяли участь у різноманітних конкурсах. Найкращі з них отримали м'ячі та форми. А найфартовішому оболівальнику Зиновію Дмитраку пощастило у лотереї. Він виграв плазмовий телевізор. Я хочу побажати нашим футболістам високих спортивних досягнень, міцного здоров'я і нових успіхів в спорті. Після перерви гра проходила на зустрічних курсах. Господарі досить швидко вийшли вперед. На 55-й хвилині відзначився Маріан Бей. До честі гостей вони доклали усіх зусиль, аби зрівняти рахунок, і моментів для цього вистачало. Перед фінальним свистком Золочів міг забити втретє. Не вийшов удар у Андрія Кукурузи. Богу дякувати, що так сталося. 3 очки, вони хоч і важкі. Ну, так кожна гра важка, але так настільки сьогодні муроване. Досить така команда, вона не на своєму місці знаходиться. Успіхів їм в подальшому. Наставник «Сокола» Віталій Маєвич задоволений результатом і прагне створити боєздатний футбольний колектив. Виграємо, вроді, по ігрі граємо добре, команди переграємо, але реалізація у нас дуже слабенька. А мотивація була сьогодні дійсно велика, тому що прийшли і рідні, і вболівальники багато на свято. Хотіли порадувати, вроді вдалося. Не спортили свято. Окрім матчу, ще кілька подій відбулось на стадіоні «Сокіл». Один з фанатів привів свою дружину поболівати за улюблену команду безпосередньо під час весілля. А гравець Золочева Артур Фрейнак освідчився своїй нареченій перед усіма оболівальниками. Вона відповіла згодою. У Судовій Вишні на місцевому стадіоні відбувся традиційний вже 20-й за ліком турнір пам'яті майстра спорту місцевого вихованця футболу Романа Хижака. Цього року за почесний трофей позмагалось 6 команд Львівської області. На ювілейний турнір організатори змагань запросили команди СД «Юшор Карпати», УФК «Карпати», Яворова, Новояворівська, Львівські «Леви» та господарі змагань Мостиська «ДЮ США». Сюди приїжджають практично завжди друзі. Друзі приїжджають, і тому рівень турніру у нас завжди високий. На сьогоднішній день це Академія футболу «Карпат», «ДЮСШОР», спеціальна школа «Карпати». Так само досить потужна, тому і наші сусіди Яворівська, ДЮСШ, і Янтар, ДЮСШ, Янтар, Новояворівська. На урочистому відкритті учасників привітали керівники районної влади та легендарний футболіст Степан Юрчишин. Вихованці Мостицької дитячо-юнацької спортивної школи поклали квіти до могили видатного футболіста. Роман Хижак народився у 1950 році у Судовій Вишні і вже у 1992-му у віці 42 років передчав. Часно помер. За час футбольної кар'єри у період з 1971 до 1976 року виступав за Львівські Карпати. У всіх змаганнях у зелено-білій футболці провів 127 матчів і забив 34 голи. Гравець молодіжної збірної Радянського Союзу. Я дуже радий, що є організатори, які роблять цей турнір, тому що
Роман Хижак. На жаль, я не міг з ним грати, тому що він набагато старший, але дуже багато, можна сказати, легенди ходили про нього, тому що дійсно був нападаючий від Бога. І, звичайно, ці турніри, які проводяться, що люди пам'ятають такого футболіста. В 71-му році перейшов в Карпати, ну, і там показав досить солідну гру, технічний, забивав такі голи, що тепер, напевно, таких нападаючих в Карпатах немає, не знаю, чи скоро будуть. Турнір пам'яті Романа Хижака у Судовій Вишні проводиться традиційно з 1996 року. В турнірах, які змаганнях, вони дістають якісь позитивні емоції, вони спілкуються зі своїми командами. Ну, це своєю рідою виставка, як говориться, десь картина, це виставка команд, обмін досвіду, що вибирає, що з гарніше, хто як малює. Ну, на футбольному полі зразу видно рисунок кожного. Усі шість команд згідно регламенту змагань було розділено на дві групи. За підсумками зіграних поєдинків, другі місця у своїх групах посіли команда Мостицької дитячо-юнацької спортивної школи та Львівські Леви. Тренувалися, ну, тренувалися. Сьогодні турнір добре видався. Сильні команди запрошені. Карпати, Львів, УФК Львів. Вже дві гри зіграли. Одну програли, іншу виграли. Будемо грати за третє місце. Бронзовий поєдинок пройшов у рівній запеклій боротьбі. Львів'яни, вихованці тренера Романа Манорика, перемогли господарів з рахунком 2-1. Тож вихованцям Мостицької ДСШ, тренери Андрій Шагало та Андрій Андросевич, забракло зовсім мало, аби війти в трійку призерів. Приїхали УФК, Карпати, Яворів. Важко грати з УФК. Подобається лути м'ячі. Я граю в позиції нападаючої, вибрав ту позицію, ну, переважно маю, ну, дуже скоро бігаю. Люблю забивати переважно голи. Турнір сьогодні, звичайно, важкий. Перші місця у своїх групах впевнено взяли юні футболісти СДІ-Шор Карпати та училища фізичної культури. Фінальний поєдинок пройшов на високому рівні. Хлопці продемонстрували, незважаючи на свій юний вік, високий рівень футболу. Матч завершився 0-0 і лише після матчеві пенальті визначили переможця традиційного турніру пам'яті Романа Хижака. Тут вправнішими виявились футболісти училища фізичної культури, тренер Тарас Павліш. Вихованці Андрія Василичука задовольнилися срібними нагородами. Діти в першу чергу зацікавлені, бо вони зустрічаються між собою, вони бачать, хто сильніший з них. І тобто це їх підтягує для того, щоб покращувати свою майстерність, бо все ж таки хтось виграє, хтось програє, а це не прості команди сьогодні зібралися, все ж таки Академія Карпат, наші сусіди Яворівці. Це потужний турнір, я думаю, не один Хижак виросте з тих футболістів. Людина живе доти, доки про неї пам'ятають. У Львівській дитячо-юнацькій спеціалізованій школі Олімпійського резерву номер 4 вшанували пам'ять свого колеги Ігоря Польного. У цьогорічному турнірі взяли участь команди не лише з Львівської області, але й з Білої Церкви, Тернополя та Рівного. Про свято футболу більше розповість Марія Шпира. Вже 7 років дитячо-юнацька спеціалізована школа Олімпійського резерву номер 4 продовжує справу свого колеги Ігоря Польного. Наставника, який за свою коротку тренерську діяльність зумів досягти значних висот в дитячому футболі і залишив неоцінений вклад в його розвиток на Львівщині. Він любив дітей, був вимогливий. І то, що випадково він пішов в життя, не доживши 50 років, то велика втрата. Він ще багато міг зробити, міг виховати на одну плеяду хороших футболістів. Не пропускають жодного турніру вихованці Ігоря Броніславовича і з ностальгією згадують старі добрі часи. Дякую футбольній школі СДЮШОР, що вона пам'ятає мого першого тренера Польного Ігоря Броніславовича і вшановує його пам'ять, проводить такий хороший турнір вже не в перший раз. Польний був дуже хорошою людиною і багато чого він навчив нас. А в цей час на полі точилась зовсім не дитяча боротьба, адже кожна з команд учасниць хотіла вибороти нагороди найвищого гатунку. Роман Мавдрик мені дав передачу і я розстріляв ворота. Протягом 3 днів діти не лише змагались за перемогу на турнірі, а й здобували досвід та знаходили собі нових друзів. Турнір – це, якщо ми йдемо на турнір, то ми покращуємо гру, пізнаємо інші команди. Загалом турнір класний, суперники важкі, але з ними можна грати.
Як і на кожних змаганнях, є переможці і переможені. Одні йшли з сумом, бо не отримали такого очікуваного результату, інші з радістю. Та все ж кожен залишився з надією, що наступного року зможе реабілітуватись, адже на майбутнє організатори планують проводити такі матчі й надалі, а також розширювати їх географію. На сьогодні це все. Вмикайте футбольний огляд ПАС. Наступного тижня о цій же порі дізнавайтеся всі найцікавіші футбольні події, що трапились на Львівщині. До зустрічі!